Кінець червня 2001 року. Папа Римський Іван Павло II приїхав в Україну. У Львові його зустрічали як національного героя. Майже 500 000 вірян, що оваціями та радісними вигуками вітали понтифіка. Ми користаємося тої ласки, що він ніс і мир, і любов, закликав нас бути справжніми учнями Ісуса Христа. Як то було щільно, наш пан Скарбник, тут пан Пономарьов, бачите, попав, подружжя, яке підходило до благословення. А це все було живе море, це все було в живих людях. «Дощ падає, а діти ростуть» – знаменита фраза, що її тогочасний понтифік сказав під час своєї промови. Понад 20 років після візиту Івана Павла II згадують із любов'ю та вдячністю. «Дощ падає, а діти ростуть. Дощ падає, а війна триває. Дощ падає, а діти ростуть у війні». В історію папа Ян Павел II увійшов як борець зі злом. Коли папа Римський Іван Павло II відвідав свою батьківщину Польщу у 1979 році, він привернув величезні натовпи прихильників, роздмухавши хмари страху та брехні комуністичного режиму та показавши світу та самим полякам справжню картину країни. Заклик папи «Не бійтеся» відгукнувся серед грізних політиків, зокрема Рональда Рейгана та Маргарет Тетчер, і означав загибель для імперії зла. Україна має тісні зв'язки з Римо-католицькою церквою. 909 парафій, 96 монастирів, приблизно 1 200 000 прихожан. Українська греко-католицька церква, утворена ще 1596 року під час Берестейської унії. Це східна католицька церква, яка перебуває у повній єдності з апостольським престолом. За кількістю своїх вірних, понад 5,5 мільйонів, вона є найбільшою у світі з усіх 23 східних церков у католицькій спільноті та другою після Латинської церкви. Тож під формальним впливом Ватикану велика релігійна громада українців. До того ж, не лише безпосередньо у нашій країні. Загалом 1 мільярд 300 мільйонів католиків по всьому світу. З такими числами це найбільша християнська церква на планеті. Це історія про те, як священнослужителі зближувалися з диктаторськими режимами, як бажання бути нейтральними у кровопролитних війнах робило їх мовчазними співучасниками злочинів. Той, хто допомагав нацистам втекти після Другої світової, і той, що віддав своє життя за іншого. Той, що вперто боровся з комунізмом, і той, хто закликав Україну до капітуляції. Збірний образ католицької церкви, єпископ, наступник святого апостола Петра, вікарій Ісуса Христа на землі. Західний патріарх – один з 5 великих християнських патріархів – папа Римський. «2 березня 1939-го, півроку до початку Другої світової війни, католицька церква обрала нового папу Еудженіо Пачеллі, у релігійному світі більш відомий як Пій XII. Сучасний Ватикан подаватиме діяльність понтифіка як тиху підтримку євреїв, як боротьбу за цінності й милосердя, як максимальні зусилля під час Великої кривавої війни. Але архівні документи свідчитимуть про інше. Папа знав про злочини нацистської Німеччини і мовчав про них. На поверхні тоді, як і 85 років по тому, з'явився наратив – треба домовлятися, потрібен мир. Напередодні Другої світової, завершуючи план вторгнення до Польщі, лідер нацистської Німеччини Адольф Гітлер брав участь у переговорах з папою Пієм XII. Ця подія була настільки секретною, що про неї не знав навіть німецький посол при Ватикані. Святий престол приховував інформацію про перемовини понад 80 років. Тільки 2020-го архіви розсекретили. Пій XII і Адольф Гітлер не відчували прихильності один до одного. Але у кожного були свої причини для початку цих переговорів. Найвищим пріоритетом папа ставив досягнення угоди з нацистським режимом, щоб припинити переслідування Римо-католицької церкви в Третьому рейху та на завойованих нею землях. Зі свого боку Гітлер побачив можливість покласти край папській критиці, яка стала таким подразником за попереднього папи. Як сказав принц фон Гессен папі, Гітлер бачив лише 2 потенційні перешкоди для досягнення порозуміння – расове питання та участь католицького духовенства в німецькій політиці. Священикам і єпископам не можна дозволяти висловлювати будь-яку критику нацистської політики.
Немає вказівок на те, що папа Пій коли-небудь піднімав проблему кампанії нацистів проти євреїв Європи. Якщо на те пішло, понтифік тоді не висловлював жодної опозиції щодо расових законів Муссоліні. Історик та письменник Девід Керцер підсумував ці факти у своїй книзі «Папа на війні». Релігійну спільноту знову сколихнули дискусії і баталії. Небагато тем в історії церкви чи Другої світової війни викликають такі гострі суперечки, як рішення Пія XII уникати прямої публічної критики Гітлера чи його режиму та публічно мовчати перед обличчям Голокосту. Багато церковних консерваторів зображують Пія як непохитного, відважного ворога Гітлера та фашизму. Інші жорстоко критикували його за те, що він не засудив нацистську загарбницьку війну та спробу Гітлера знищити всіх євреїв Європи. Навіть коли 16 жовтня 1943 року нацистські есесівці зібрали понад 1000 євреїв у самому Римі, папа відмовився, щоб його голос був почутий. Євреїв протримали 2 дні в комплексі біля стін Ватикану, а потім посадили в потяг, що прямував до Аушвіцу. Період перед Другою світовою війною був несприятливим для церкви. З одного боку, Радянський Союз, який католики вважали своїм головним ворогом через атеїстичність і комунізм. З іншого – нацистська Німеччина, що визнавала, але порушувала домовленості з католицькою спільнотою. Адольф Гітлер буквально розпустив партію католицького центру, а це була одна з найвпливовіших в Україні політичних сил. Нацисти запропонували так званий компроміс. Християни не лізуть у політику, їх натомість не знищують і майже не обмежують у правах. Тож папа Римський Пій XII пристав на такий мир. Історики згодом сперечатимуться, це були домовленості, щоб захистити церкву чи підтримка нацистської політики. Ватикан неодноразово пропонував так званий план миру, який перегукується із позицією католицької церкви в російсько-українській війні. Понтифік просив Польщу підтримати територіальні забаганки нацистів. Польський уряд та посол категорично відмовились, переговори не принесли бажаного миру. Згодом, після окупації Польщі, залишилися хіба що молитви про те, аби війна не перекинулася на Західну Європу. Схоже, Бог не чув ані католиків, православних, євреїв чи мусульман. І Друга світова навіть вийшла за межі одного континенту. Католицькі священники під час війни вели себе по-різному. Єпископ Алоїс Худал так сильно прикипів серцем до нацистів, що навіть допомагав їм утікати до Аргентини. Австрійський священнослужитель пізніше казав, багато з переслідуваних нацистів були повністю бездоганні, і він вирвав їх у їхніх мучителів за допомогою фальшивих документів, що посвідчують особу. Алоїс Худал допоміг втекти і архітектору Голокосту та знаменитому поплічнику Гітлера Адольфу Айхману. На совісті нациста життя більш ніж 5 мільйонів людей. Джеральд Штайнехер, науковий співробітник Гарвардського університету, вже у 2010-х отримав доступ до внутрішніх документів в архівах Міжнародного комітету Червоного Хреста. Записані спогади свідчать, що ця організація, переважно у Римі чи Генуї, дала зелене світло на втечу великої кількості колишніх нацистів через Італію. Переважно щурячими маршрутами вони рухалися до Іспанії, а також Північної та Південної Америки, зокрема Аргентини. Дозволи видавалися на прохання Ватиканської комісії у справах біженців. Серед втікачів гауптштурмфюрер СС Клаус Барбі, архітектор Голокосту Адольф Айхман і вчений Йозеф Менгеле, який проводив експерименти над в'язнями. Іноді і вбивці, і жертви буквально сиділи в одному човні. Колишні члени СС часто змішувалися зі справжніми біженцями та представляли себе етнічними німцями без громадянства, щоб отримати транзитні документи. Євреїв, які намагалися потрапити до Палестини через Італію, іноді контрабандою переправляли через кордон разом із нацистами-втікачами. Допоки одні рятували шкури нацистських убивців, інші готові були покласти на вівтар своє життя заради жертви гітлерівського режиму. Польський францисканець Максиміліан Марія Кольбе у своєму монастирі під Варшавою приймав євреїв та інших біженців. Важка праця, постійні знущання та проблеми зі здоров'ям. У нього працювала тільки одна легеня, не зупиняли священика від порятунку тих, хто не заслужив переслідування нацистів. Втеча в'язня спровокувала наказ видати 10 невинних на смерть у камері голоду. Серед них був сержант Франтішек Гайовнійчик, який мав дружину і дітей. Аби врятувати його життя, Кольбе добровольцем пішов на страту.
У камері він підтримував товаришів, молився з ними, аж через 2 тижні його вбили уколом фенолу. До 2020 року Ватикан запевняв світ, папа Пій XII не знав про злочини нацистської Німеччини і нічого не міг вдіяти з Голокостом. Розархівовані документи покажуть трохи іншу картину. Папа боявся, мовчав, але найімовірніше знав. Нещодавно знайдене листування свідчить про те, що папа Римський Пій XII часів Другої світової війни мав детальну інформацію від довіреного німецького єзуїта про те, що до 6 тисяч євреїв і поляків щодня вбивають газом в окупованій Німеччиною Польщі. Документація підриває аргумент Святого Престолу про те, що він не міг перевірити дипломатичні повідомлення про звірства нацистів, щоб засудити їх. Лист від священника преподобного Лотара Кеніга до секретаря Пія датований 14 грудня 1942-го. У повідомленні йдеться, що нацисти вбивали до 6 тисяч євреїв і поляків щодня з Рави-Руської, міста, яке сьогодні розташоване в Україні, і транспортували їх до Белжиця. У Белжецькому таборі загалом загинуло 500 тисяч євреїв. Новизна і важливість документа випливає з цього факту. Що стосується Голокосту, тепер є впевненість, що Пій XII отримував від німецької католицької церкви точні і детальні новини про злочини, скоєні проти євреїв. Прихильники Пія довго наполягали на тому, що він не міг рішуче виступати проти нацистів через побоювання репресій у церкві. За десятки років після смерті папи найбільша його спадщина – дискусії про те, чи він мовчав щодо Голокосту, чи все ж таємно допомагав рятувати євреїв. Прихильники Святого Престолу вірять, що за часів папи Римського Пія XII священики допомагали євреям врятуватися від нацистського режиму. Критики наполягають, що понтифік мовчав. Адже майже за весь час Другої світової він не засудив ані нацизму, ані злочинів проти євреїв. В Ізраїльському меморіальному центрі пам'яті Голокосту Яд Вашем досі неоднозначно ставляться до образу папи Пія. Роль Ватикану у Другій світовій війні залишає багато моральних дилем невирішеними. Під час війни Ватикан зберігав нейтралітет і не схвалив союзницьку кампанію. Історична політика Ватикану під час війни полягає в тому, щоб залишатися однаково доступним для всіх сторін як миротворець. Ця роль була б скомпрометована партійною підтримкою. Але коли виникає зло такого масштабу, як нацизм, чи справді нейтралітет є вибором для релігійного лідерства? Це питання залишається актуальним і 2024 року. Діло справедливості – мир. Це гасло папи Римського Пія XII. За своє ймовірне мовчання щодо злочинів нацистської Німеччини він отримав наймення папа Гітлера. У 2020-х історик та письменник Девід Керцер отримає доступ до стенограм розмов поміж посланцем Гітлера та папою Римським. Це буде низка таємних зустрічей, які понтифік секретно задокументує. Вони відбуватимуться і до Великої війни, і після окупації Польщі. Одна з них трапиться 24 жовтня 1939 року. Це дата після кровопролитних боїв, масових жорстоких розправ над поляками і незаконного захоплення чужої землі. Тоді папа Римський підведеться і скаже на прощання: «Я завжди прагнув миру між церквою та державою і продовжую це робити». Коли Пій піднявся, щоб завершити їхню зустріч, він сказав принцу, як високо він цінує його візит, і попросив передати Гітлеру його теплі вітання. 85 років після початку Другої світової війни. 2024. Регіональні конфлікти та війни усе ще спалахують у світі. Добро і надалі намагається протистояти злу. Глобальна спільнота ставить на порядок денний питання біженців, подолання наслідків бойових дій, мир. Прагнення миру знову колихає Європу. Папа Римський Франциск коментуватиме усе, що відбуватиметься у світі. Голод, міграція народів, нетрадиційна любов і війни. Деякі його заяви у найгіршій традиції Пія XII будуть політизованими. Відвідуючи монгольську столицю Улан-Баатор, папа Римський Франциск звернувся з привітанням до їхніх сусідів, закликаючи китайських віруючих бути хорошими християнами та хорошими громадянами. Проте комуністична диктатура в Пекіні не має поняття громадянства. Вона вимагає беззаперечної, абсолютної, постійної покори.
На фотографіях відважної купки китайських вірних, які дісталися до Монголії, щоб побачитися з понтифіком, видно, як вони закривають обличчя в надії вирватися з лап партійно-державної машини спостереження. Католицьким єпископам у материковому Китаї, яких тепер призначали лише з дозволу партійного керівництва, було заборонено їздити до Монголії. Але повернімося до початку правління чинного папи. 13 березня 2013 року. Із комина Секстинської капели у Ватикані з'явився білий дим. За традицією, це означало, що нового папу римського обрано. Дзвіниця собору святого Петра розродилася гучним гомоном. Папу Бенедикта замінив папа Франциск. Попередній понтифік, якого називали доволі консервативним соратником Івана Павла II, зрікся престолу через погіршення здоров'я. Хорхе Маріо Бергольо, уродженець Аргентини. Він став першим наступником апостола Петра, який походить не з Європи. Перший єзуїт на чолі католицької церкви. Його духовне ім'я Франциск проголошує світу. Новий папа служитиме простоті і смиренності. Після обрання понтифіком він особисто пішов оплатити рахунок, залишений у римській резиденції, де він мешкав під час конклаву. Порушуючи традицію, він не оселяється в апостольському палаці, а вирішує проживати у резиденції Святої Марти. Він також відмовляється від лімузина та водія на користь громадського транспорту і старенького фіата та сам час від часу куховарить. Згодом у нього з'являється свій профіль в Інстаграм та Твіттер. Будучи аргентинцем, він продовжує любити оперу, танго і футбол. Зокрема, він є фанатом аргентинської футбольної команди Сан-Лоренцо де Альмагро і навіть має членський квиток. Папі Франциску загалом симпатизує релігійний світ. Він здійснює візити до країн, де є війни чи регіональні конфлікти, молиться за мир на планеті, підтримує екологічні зміни і робить своєрідний прогресивний крок у бік нетрадиційних вірян. Папа Римський дозволив благословляти одностатеві пари. Глава Ватикану сказав, що священникам слід дозволити благословляти одностатеві та незвичайні пари за певних обставин. Але водночас благословення не повинно бути частиною регулярних церковних ритуалів або бути пов'язане з цивільними союзами чи весіллями. За мир в Україні Франциск молився задовго до повномасштабного вторгнення. Тоді це були загальні заклики зупинити насильство і обурення через війну поміж християнами. Тоді, знову ж таки, у традиціях Пія XII Франциск намагався залишитися на межі поміж жертвою та агресором, не стаючи на бік жодної з країн. Подекуди це виливалося у політизовані ситуації, які обурювали українців чи ставали ґрунтом для подальшої російської пропаганди. Під час зустрічі у Ватикані 2015 року папа Римський Франциск закликав російського президента Владіміра Путіна докласти значних і щирих зусиль для того, щоб домогтися миру в Україні. Окрім того, папа Франциск і пан Путін відзначили важливість дотримання мирних угод, підписаних у Мінську представниками офіційної влади України і двох самопроголошених республік на сході країни. Ініціатором зустрічі з понтифіком був президент Путін, який перебуває в Італії з офіційним візитом. Далі ще одна зустріч із російським диктатором 2019-го. Усмішки, мила розмова, начебто перед понтифіком простий президент простої країни, а не загарбник, що провадить агресивну політику упродовж десятків років. Пресс-служба Кремля отметила удовлетворенность российского президента беседой, которая, как сообщается, была конструктивной и доброжелательной. 24 лютого 2022 року сподівання Франциска на так званий «мир поміж християнами» згоріли чорним попелом. Почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Окупанти показали своє справжнє обличчя – це вбивства, гвалтування, мародерство, порушення усіх законів війни і погрози цивілізованому світу. Звідтоді папа часто робив дві речі – молився за мир в Україні і так само часто виправдовував країну-агресорку у російсько-українській війні. 15 квітня 2022 року. Хресна хода у Ватикані, за якою пильнують мільйони католиків у світі. Під час 13-ї стації, присвяченої роздумам про смерть Ісуса, хрест триматимуть сім'ї українки та росіянки. За задумом, цей крок мав би символізувати братні відносини між українцями та росіянами. Українці не зрозуміли жесту.
Українці саме переживали битву за Маріуполь і саме відчували біль від рани, що звалася Буча. Ватикан тим часом закликав до примирення. Наша позиція така. Сьогодні під час активної фази цієї несправедливої війни, зокрема, коли ми всі очікуємо ще одного наступу російських військ на Україну, такого типу жести в принципі неможливі. Адже щоби миритися, треба бути принаймні живими. І коли йде активна фаза такої вбивчої війни, говорити про примирення зовсім не на часі. Спершу потрібно припинити нас вбивати, а тоді можна говорити про наступні кроки. Наступним кроком має бути засудження злочинця і встановлення справедливості. Усі ті злочини, які кояться проти України, мають бути засуджені міжнародним трибуналом. Ми їх сьогодні кваліфікуємо як геноцид. Здавалося, Святий Престол мав би прислухатися до вірян, які засуджували Росію. Не лише українці, а й велика спільнота поляків, італійців, зокрема, стали на захист України. Але ні, папу Римського уже годі було зупинити. За день після хресної ходи з наративами про братські народи Франциск засудив країни, що підтримують українських біженців. В одному з інтерв'ю, відповідаючи на питання журналістки про подолання упереджень стосовно людей, які рятуються втечею від війни, папа Римський сказав, що біженців і далі ділитимуть на категорії. Це правда. Біженці поділяються. Є перший клас, другий клас, колір шкіри. Якщо вони походять із розвиненої країни або з нерозвиненої країни, ми расисти. І це погано. Рік по тому, березень 2023-го, українська релігійна спільнота неодноразово закликала папу приїхати до України. Він сказав: «Я приїду, якщо поїду і до Росії. Або дві країни, або жодної». Він також заявляв, що досі не відвідав Київ, оскільки ще немає можливості приїхати до Москви. Але Франциск зазначив, що просить про діалог. Ближче до хресної ходи 2023 року у Ватикані оприлюднили божевільну і кровожерливу ідею – поставити разом хлопчика з Маріуполя, який покинув своє місто через війну, та малого росіянина, чиї рідні воювали проти України. Цю ідею на хресній ході не реалізували, але прес-реліз із так званими стражданнями російських дітей залишили. Перший розповідає про те, як вночі втікав з родиною з Маріуполя, вирішивши податися до Італії, де була бабуся. На кордоні ж довелося попрощатися з батьком. Коли ми прибули до Італії, я сумував. Я почувався обдертим з усього, повністю голим. Я не знав мови і не мав жодного друга. Бабуся старалася, щоб я почувався щасливцем, але я не робив нічого іншого, а лише повторював, що хочу повернутися додому. Врешті моя сім'я вирішила повернутися в Україну. Розповідає він, зазначивши, що ситуація тут є важкою, і додає: але в серці в мене залишилася та впевненість, про яку мені говорила бабуся, коли я плакав. Побачиш, що все мине. З Божою допомогою повернеться мир. Другий тим часом розповідав про те, як жахливо бути росіянином. «Я російський хлопець, і коли це говорю, то майже відчуваю провину. І одночасно не розумію чому, а тому почуваюся подвійно зле», йдеться у прес-релізі Ватикану. Хлопець згадує про свого старшого брата, який через кілька днів після 18-річчя вирушив у подорож, а згодом прийшов лист із повідомленням про його смерть. У цьому тексті легко читається, що рідні росіянина були на війні в Україні. «Нам всі казали, що ми мали б пишатися, але вдома були лише великий смуток і страждання», – додав він. Подібне сталося з татом і дідом, які виїхали, і не маємо про них жодної звістки. Цей проросійський прес-реліз завершується словами російської дитини: «Ісусе, будь ласка, зроби, щоб був мир в усьому світі, щоб усі ми могли бути братами». Тож Ватикан укотре поширив російський наратив про так звані братні народи і намагався нівелювати біль української дитини. Бо ж російські діти теж страждають. Щоправда, є одна різниця. Маленькі і дорослі українці гинуть, захищаючи свою землю. Росіяни ж прийшли сюди вбивати, зокрема і дітей. Однак понтифік досі не відчуває різниці поміж агресором та жертвою. У відеозверненні до російської молоді 25 серпня 2023 року папа Франциск заявив: «Ви – нащадки Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра I, Екатерини II, тієї імперії, великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини». Прес-секретар Кремля Дмитро Песков віддав належне невдалим висловлюванням папи Франциска.
Він сказав, що знання понтифіка про російську історію є приємними та в унісон зусиллям російської держави викладати історію згідно з інтерпретацією Володимира Путіна. Це викликало тривогу із запізненням, і офіційні особи Ватикану намагалися применшити зауваження папи, але шкоди було завдано. Надто легко звинувачувати в цих помилках погані поради. Дипломатичні і розвідувальні можливості Ватикану величезні. Дехто пояснює крихітну позицію папи латентним антиамериканізмом, який випливає з його раннього досвіду під аргентинською хунтою, яку підтримували Сполучені Штати Америки в 1970-х і на початку 1980-х років. Можливо. Але найгіршим аспектом цього є те, що він, здається, не вчиться на своїх помилках. Росіяни справді використовують цю спадщину, захоплюючи інші країни і стираючи чужі міста і села з лиця землі. Однак згодом папа Римський Франциск заявив, що його слова до російської молоді про велику Росію були невдало сформульовані. Понтифік не мав на меті виправдовувати імперіалізм. За його словами, головним наміром було нагадування молодим росіянам про велику культурну спадщину, а не політичну. За час повномасштабного вторгнення до Ватикану неодноразово прибували гості з України. Президент Володимир Зеленський, дружини бійців полку Азов, які чекали своїх чоловіків із Маріуполя, діти-біженці, що змушені були тікати від війни, посадовці, чиновники, прихильники України. Папа Римський продовжував молитися за нашу країну. Однак голоснішими за слова про справедливий мир стали заклики до капітуляції. Я вірю, що ті, хто бачить ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил. Слова «вести переговори» – сміливі слова. Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, тоді потрібно мати мужність домовлятися. Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Вчасно домовляйтеся, шукайте якусь країну, щоб виступити посередником. Сьогодні, наприклад, у війні в Україні є багато охочих виступити посередниками. Туреччина запропонувала себе для цього. І інші. Не соромтесь вести переговори, поки не сталося гірше. Незабаром офіційний Ватикан вийшов із жалюгідними виправданнями слів папи. Вкотре католицька церква намагалася переконати релігійний світ. Ви все не так зрозуміли. Директор Ватиканської прес-служби Маттео Бруні відповідає журналістам з приводу заяв папи в інтерв'ю радіотелевізіоне Свідзера «Швейцарське радіотелемовлення італійською мовою». Папа використовує образ білого прапора, запропонований інтерв'юером, маючи під цим на увазі припинення воєнних дій, перемир'я, яке досягається завдяки відвазі розпочати переговори. Він прагне дипломатичного вирішення задля досягнення справедливого і тривалого миру. У пошуках миру, який пропонує папа Франциск, чи пам'ятає понтифік, як виглядав драмтеатр у Маріуполі? Там сиділи люди і чекали на евакуацію. Діти, пенсіонери. Їх вбила російська авіабомба попри величезний напис на площі «Діті». Чи бачив Франциск кадри, де українці виходили з Авдіївки з піднятими руками, бо боялися окупантів і боялися, що їх обстріляють попри те, що вони цивільні? Чи думає папа про таких українців, коли пропонує підняти білий прапор? Чи згадує він масові поховання в Ізюмі, де росіяни, втікаючи під тиском сил оборони, закопували сотні тіл українців? Навряд чи. 9 березня отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав із членами постійного синоду помолився разом з українцями у храмі Святого Юра на Мангеттені у Нью-Йорку. Глава церкви звершив молебень за перемогу України та справедливий мир, після чого зустрівся з українською громадою одного з найбільших міст США. «Я вам хочу одне сказати від народу з України», – звернувся глава УГКЦ до українців у Нью-Йорку. «Україна зранена, але не скорена. Україна змучена, але вона стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому й на гадку не спадає здатися. Навіть там, де сьогодні ідуть бойові дії. Послухайте наших людей в Херсоні, Запоріжжі, Одесі, Харкові, Сумах, бо ми знаємо, якщо Україна, не дай Боже, була б хоча частково завойована, пошириться межа смерті. Всі ви бачили страшні кадри з Бучі. Це був лише вступ. Вони, росіяни, так хотіли залити кров'ю весь Київ. Якби не мужність наших хлопців і дівчат і дивна сила Божа,
яка тоді витала над Києвом, мабуть, сьогодні я б до вас не приїхав. Змилосердившись і обравши. Саме так звучить девіз папи Франциска. Чи достатньо сьогодні милосердя у Ватикані до країни, яка обороняється від жорстокого, цинічного та жахливого агресора? Відповідь на це питання дасть історія. Коли російське зло 24 лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Всі – християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за 2500 кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.